Президент України Володимир Зеленський привітав Сполучені Штати Америки з Днем Незалежності, який відзначають американці 4 липня. Цитую. Наших американських партнерів, користуючись цією нагодою, я хотів би привітати з Днем Незалежності США, сказав Зеленський під час виступу в Одесі на заходах до Дня військово-морських сил. Торік святкування Дня Незалежності США було скасовано через пандемію коронавірусу, однак цього року по всій країні відбулись масштабні урочистості з грандіозним розмахом. Як саме пройшло свято в Америці, розкаже нам наш одесит, який живе у Нью-Йорку, Олексій Прокопенко, зараз з нами на прямому зв'язку. Олексію, ми вас вітаємо. Вітаю студію, вітаю Одесу, вітаю Україну. Як пройшли святкові заходи та паради? Як українці, які живуть у США, відзначили День Незалежності Америки? Насправді святкування завершилось не так давно, декілька годин тому. У нас ранок, але святкування тривали до глибокої ночі. Вони справді були з таким цьогоріч таким серйозним розмахом, тому що минулого року святкування були зірвані через ковід. І американці, українці американського походження святкували так само традиційно, як святкують щороку. Це, звісно, відвідування параду кожного свого міста. Потім це збираються друзями, родинами для того, щоб там з'їсти американський пиріг, з'їсти чогось доброго, поспілкуватися з друзями, посидіти біля басейну, провести час з родиною разом. І потім, звісно, святкування завершується величезним, неймовірно великим салютом біля кожного будинку або в кожному місті. Так само цього року все відбулося досить традиційно. Спочатку ми зібралися з друзями для святкової вечері, після чого ми поїхали дивитися салют. Олексію, чи продовжують емігрувати українці в Штатах? Чи продовжують українці емігрувати в Штатах? Ви знаєте, треба дивитися статистику. Я не бачив статистику там останній рік, але перед останні пару років можу точно сказати, що продовжують. Ви знаєте, міграція – це еміграція, імміграція або еміграція – це є взагалі міграція. Це є такий нормальний процес, коли люди переїжджають жити в інші країни, хтось переїжджає жити до Сполучених Штатів, хтось переїжджає жити до Англії, хтось переїжджає жити до Китаю, хтось переїжджає жити з Китаю. Тобто це незворотній, постійний такий суспільний процес, який, в принципі, як сказати, в ідеї Сполучених Штатів, тобто Америка – це країна емігрантів, і, відповідно, люди постійно мігрують до Сполучених Штатів. Як сказав президент Джо Байден в своїй прокламації до Дня Незалежності, умови для емігрантів нових, для тих, щоб люди приїжджали, будуть створюватися, тобто умови поліпшення їх імміграційних якихось законодавства будуть поліпшуватися. І він наголосив, що Америка – країна емігрантів, була, є і буде, і що це дає цій країні свіжу кров в економічному контексті, в політичному контексті, в суспільному контексті. Тому, звісно, продовжують тільки українці з усього світу, люди продовжують мігрувати до США. А чому саме ви вибрали Америку? Я не вибирав Америку, я не мріяв про Америку ніколи. І єдина моєю мрією, пов'язаною з Америкою, я вже розповідав багато разів, це було прокататися в шкільному жовтому автобусі. Я це сказав колись консулу перед тим, як їде на навчання в Сполучені Штати. І коли в штаті Айова десь 7 років тому директор тієї школи сказав, що зараз в кімнаті є людина, яку ми можемо здійснити прямо зараз, то Олексій і вся група наша вийшла на вулицю, нас запросили прокататися в цьому шкільному жовтому автобусі. Тобто моя американська мрія, по суті, здійснилася. Як вони це передали, як це стало відомо, я насправді до сих пір не знаю, але це справді був сюрприз, і моя мрія тоді здійснилася. Америка, ми часом не знаємо, коли... Тобто ми собі можемо жити і щось планувати одне, але життя, воно мінливе і непередбачуване, і тому воно підкидує різні сюрпризи. Я не думаю, що от Америка – це було щось таке, ну, там, спеціально обрано. Це не було так. Так складається життя. І я думаю, що в будь-якому випадку українець, тобто, може навчитися жити там без групи друзів, українець може навчитися жити без хорошої автівки, українець може навчитися жити без якоїсь там своєго бізнесу або своєї справи. Але українець ніколи за кордоном не може навчитися жити без України.
А скажіть, будь ласка, дуже коротко про те, як все ж таки живуть зараз українці в Америці? Багато працюють, платять податки, дбають про цю державу, дбають про Україну, намагаються зробити щось добре для країни. І насправді кожен іммігрант, який приїжджає до Сполучених Штатів, намагається жити, як і давні пілігрими, які висадилися ще в 1620 році на територію сучасної Америки. Тобто переслідуючи два прості принципи, які закладені в ідеологію цієї держави, в принципи існування цієї держави. Це право на вільно отримувати зароблені гроші за свою працю і право вільно молитись, жити в цій країні так, як ти того хочеш. Тому для того, аби сповідувати це і добре жити в будь-якій країні світу, треба багато працювати над собою, на своїй роботі, з улюбленою справою. Повернемося до Дня Незалежності, де зазвичай збираються люди під час святкування. Що цікавого було в цьому році? Цього році було неймовірно багато салютів, фейерверків. Місто Нью-Йорк і Нью-Джерсі, яке розташоване навпроти Манхеттену, влаштували багато таких просто неймовірних фейерверків такої величини, з такої потужності, якої декілька років не було. Тому що минулого року все було скасовано через ковід, то цього року просто місця не було пробитися для того, щоб зайняти чергу і місце подивитися на фейерверк і на салют. Звісно, це все супроводжується концертами, святковими парадами, святковими ярмарками, стрітфудами, фестивалями, тобто такої вуличної їжі. Це все супроводжується, люди багато прикрашають себе американськими прапорами, одягають патріотичний одяг, співають пісні. От ми з друзями їхали в автівці і співали «God bless America», і просто веселилися. От тому святкування приходить, як зазвичай, масово, багато і, так знаєте, як сказати, весело, тому що, якби свято патріотизму, люди святкують День Незалежності своєї країни. Чи чули ви виступ Джо Байдена? Що він такого гарного сказав? Я до кінця не чув виступ Джо Байдена, але потім дивився його транскрипцію цього виступу. І те, що мені запало, що Америка – це Америка is back, Америка повертається. Це один із його політичних, скажімо так, лозунгів його політичної кампанії. І насправді в цьому щось є, і, знаєте, американці дуже люблять свого президента, незалежності від того, він демократ або республіканець. Американці з повагою ставляться до інституції президентства. Це те, власне, чого мені хотілося, щоб Україна або українці думали так само трохи, як американці тут, тому що в найскладніші часи, в найскрудніші часи, коли на дворі може бути війна, коли перед країною можуть стати якісь загрози, то якраз от повага до інституту президентства і взагалі консолідація навколо або президента, або якоїсь національної ідеї може згуртовувати націю, допомагати і робити націю сильнішою. Тому це один з гарних прикладів, який ми можемо наслідувати. Дякую, Олексію, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Дякую вам за коментар. Це був Олексій Прокопенко, одесит у Нью-Йорку. Говорили про День Незалежності США, про те, як святкують американці та українці, які живуть в Америці сьогодні. Нагадую, що 4 липня американці відзначають найбільше державне свято – День Незалежності. На цьому я завершую наш інформаційний блок новин. Надалі на вас чекає міжнародні новини. Не перемикайтеся, бо наші колеги підготували для вас дуже багато цікавої та корисної інформації. Залишайтеся разом з нами. Залишайтеся 7-м каналом.